Персонал ЦРБ знаходився на промайданчику у мінімальному складі зміни та фізично був не в змозі виконувати радіаційний контроль у повному обсязі. В таких умовах радіаційний контроль на об'єктах виконувався тільки за показниками стаціонарних систем радіаційного контролю та мінімальний контроль за нерозповсюдженням радіоактивного забруднення на маршрутах слідування персоналу. Були моменти, коли... Були моменти, коли відбулося від'єднання ЧАЕС від основного живлення і перемикання на дизельні генератори. Під час таких перемикань якесь обладнання відновлює роботу в штатному режимі, а якесь має збій і доводиться його піднімати та повертати у робочий стан у ручному режимі. Бувало навіть, що доводилося його налаштовувати чи переналаштовувати. Персонал впорався з цими викликами у повному обсязі і на відмінно. Усі перемикання пройшли успішно, було повністю відновлено усі системи стаціонарного радіаційного контролю. Зараз продовжується підтримання у робочому стані і ведеться безперервний контроль, який вівся як під час окупації, так і ведеться після. На цьому щиті представлено 5 систем. Вони контролюють викиди у вентиляційну трубу енергоблока номер 3, викиди НБК об'єкта укриття, радіаційні параметри приміщень третього блоку, а також приміщень об'єкта укриття. Також контролюється радіаційна обстановка на промисловому майданчику за допомогою системи радіаційного контролю РАДОС. Система радіаційного контролю РАДОС. Загарбники не заходили на ядерні об'єкти та сховища зберігання РАВ. За що необхідно висловити окрему подяку персоналу ЦРБ, що залякувало загарбників променевою хворобою в тому випадку, якщо вони зайдуть в радіаційно небезпечні об'єкти. Були виявлені також факти перевищення контрольних рівнів, де переміщалася ворожа техніка, яка до цього їздила по всій зоні відчуження. Факти перевищення контрольних рівнів були вчасно виявлені та були проведені всі процедури по дезактивації. На даний час перевищення контрольних рівнів на проммайданчику ДСП ЧАЕС не виявлені. Рівень забруднення робочих місць персоналу ДСП ЧАЕС до, під час та після окупації залишається без змін. На даний час персоналом ЦРБ виконуються всі регламентні роботи в повному обсязі. Додатково до регламентного контролю персонал ЦРБ залучений до виконання робіт з радіаційного обстеження об'єктів, в яких планується розміщатися персонал, що буде працювати вахтовим методом. Зараз пріоритет – радіаційне обстеження будівель, де планується розсилення персоналу, який буде виконувати роботи вахтовим методом. В цьому місяці виконаний дуже великий обсяг роботи працівниками цеху радіаційної безпеки. Було проведено радіаційне обстеження. Цех радіаційної безпеки свою роботу виконав, вклав картограми радіаційних обстежень. Продовжую супроводжувати за заявками персоналу других підрозділів, виконувати свої обов'язки. Отримані дані, результати виміряння відповідають вимогам, які пред'явлені до місць проживання персоналу. Персоналу безпечно залишатися на ДСП ЧАЕС 15 днів, якщо персонал буде дотримуватися правил та вимог радіаційної безпеки. Розробляється документація в частині вимог радіаційної безпеки відповідно до нових умов праці, а саме до вимог в частині РБ при вахтовому режимі.